Снігу, що випав, аби вкрити дороги області, виявилося замало. Про те, що сніг таки падав, сьогодні вранці нагадували забілені узбіччя та дахи автівок. А от на дорогах поки небезпеки, пов'язаної з негодою, немає, стверджують самі водії. Нормально, без проблем, не було ніякої безпеки. Це не вважається це першим снігом ще, це не було снігу ще. Поки що не сильно страшно їздити. Хто має зимову резину, то можна їздити. І подекуди вже дороги були посипані. Вважаю за небезпеку, тому вдягнув всі зимові колеса і тому, що вожу пасажирів. А це відповідально. А як сьогодні вранці вам було їхати? Нормально, сьогодні не було склизько. Все нормально. Що пов'язано з погіршенням погодних умов, на повідомлень про надзвичайні події на дорогах в автоінспекцію не поступало. Значить, все пройшло спокійно. Все ж водіям, які ще не перезули свої автівки у зимову гуму, радять не зволікати. Зима не лише календарна, але й погодня вже дуже близько. Хотілося б наголосити водіям бути максимально уважними на дорозі, тому що місцями дорога вже може бути слизькою. Не порушуйте правил дорожнього руху, адже ми всі знаємо, що любе порушення правил дорожнього руху може призвести до ДТП, а також може за собою потягнути травмування та загибель людей.